Це все цілком справедливо робив, він намагався зробити володіння за своєю командою, і тому м'ячем суперника, вже вилітаючи, вивалюючи за лицеву лінію, намагався влучити, щоб просто потім повернути м'яч за аут. Моріс Крік! Тренд на швидких ногах розібрався із суперником, але не влучив. Кільце. Охонник у проході, and one. Тренд дуже сміливо, Малік Тренд. М'яч у Дніпра. Кожем Якін. Зараз на майданчику. Він буде будувати атаки Дніпра. Натяжко на Шунделя. Шундель. Анісимов. Але це лише якоюсь мірою. Часу було не так і багато. І м'яч заслизає до кошика після Кінгл-Хіл. Іде у 3-секундну зону. Але нічого корисного для команди він не приносить. Кінгл-Хіл на нього дуже і дуже великі сподівання покладає і тренерський штаб, і керівництво клубу з Америки, який приїхав до України із данського чемпіонату. Малік Тренд, наприклад, ще ніколи не грав за межами Америки. От Кіндл без слем-данку, але акуратно кладе м'яч у кош опонентів. Американський бігмен Мішула. Ніхто йому не заважає. Шундель. Мав бути використаним Євеном Мурзіним. Замість Моріса Кріка виходить. Усі п'ятірці розірвати є кому. Це номінальний плеймейкер Горобченко. От якраз він із м'ячем, а його намагається ногами стримати активною опікою, так би мовити, Холтон. Дуже важливо сьогодні господарям здобути перемогу на старті чемпіонату, адже такий яскравий подарунок у вигляді Палацу спорту «Юність» просто зобов'язує їх. Виходив на перші секунди. От якраз ще згаданий Тренд намагається забрати собі ще два очки, скориставшись тим, що ніхто не вийшов на зустріч. Не відпрацював проти нього в обороні. Крутоус. Трента вже намагається розгорнути в нападі. А м'яч опиняється у підсумку Моріса Кріка. Накидання на кошик. М'яч торкається дуги, але не більше. Очки. 64-71. У Черкас, до речі, реалізація дальніх. 1 з 12. Янг накручує зараз двох. Янг. Важкий прохід. 4 набраних очки у Кіндела Хіла. Тому що це найбільше. Він та Майкл Холтон із трьохою не надто результативно діють господарі стартові чверті. Тонченко! Який блокшот! Рочняк віддав партнеру Євген Савченко. Підбирання за Рочняком. Зараз вже Савченко там. Пішов у кут на периметр, віддали м'яч Девісу. Девіс черговий дальній і забиває Девіс. Холоднокровно з лінії Попов дальній кидок влучає Сергій. Ну, але нічого не вдається Іллі Чугунову. Мороненко його дальній кидок. Вислизнув м'яч із дужки. Знову не забувають харків'я. Робочий епізод для запорізького клубу, який тримається на плаву та більше того збільшує перевагу. Плюс 7. За 7 хвилин 10 секунд до завершення цього матчу. Янга ледь не пограбували швидкі руки Холтона. Ян залазить під трьох, питання. Зробив політехнік. Тим часом Станіслав Овдієнко набирає вже 7 очок. В цьому матчі Картер.
Трохи більше однієї хвилини лишається до завершення третьої чверті. Девіс, дальній кидок, забиває Девіс. У ході від скла забиває Юрій Кондраков. І наздогнав він Маліка Трента за набраними очками. По 15 балів мають Кондраков і Малік Трент. Трохи менше Кіндала Хіла, 12. Дальня відповідь від політехніка. Малік Трент натяжко віддав на Шунделя. Впливав час на атаку, але встиг зробити кидок Анатолій Шундель і виграти підбирання на чужому щиті. Мішула. Сім секунд. У політеха Чугунов, Козлов. Дальній кидок від Козлова. Фантастичне влучення. Майкл Холта. Передача. Кіндал Хіл. Хороший. Хибний показ. І далі пішла невлучна атака. Сідоров з м'ячом. Оставили його одного. І це... 19 секунд. Майже повний напад у розпорядженні Сідорова та компанії. Сідоров. Дальня попытка. Не попадає Сідоров. Малік Трент. Зараз йому вдається надважкий кидок. І це атака Южного. Батарейка Южного забиває. Сідоров починає атаку з кимось. Едіон Едвін. Розворот. Не достається. Дуже просто вдається цей прихід Майклу Холтону. Крістіан Джон взялся атакувати. Чи це був Кендал Гіл? Ну, мені здалося, що все-таки 33-й номер забув. Так, саме він. Шеляков. 7 секунд. Пустозвонов через руку, невлучно. Це Андрій Мироненко. Один з найпомітніших українських гравців у цьому складі Запоріжжя. Гра якого... О! Тищенко! Дірка, но тим не менее м'яч не зайшов. Що ще хочеться сказати? Ніколаївцям, звісно ж, потрібно спробувати сьогодні обіграти суперників. Це все, звісно, в тому числі зв'язано і з проблемами з залом. Домашних ігор може вийтися в цьому сезоні. Він робить за ігру в цьому чемпіонаті. Мусієвка з м'ячом. Мусієвка сам смірює команді 2 очка. Давутюк один в один не став обігрувати. Зотов со середньої може забити Віталій. Не зараз. Майкл Холтон, 3 очка, и выводит Запорожье на этот раз уже вперед. Начались у нас качели во второй четверти. Примак снова долго, Хохонник. Пора, 4 секунды. Хохонник может забить, конечно, за дуги. Примак снова 52-52. Попов, 1 в 1. Нет, один ран издалека не будет атаковать. Шире показывает Виталий Зотов. Попов попробует обыграть сам. Ну, пора бы принимать решение. Из-за дуги пробуется Попов, не забивает. И Илья Жуковский у МБК Николаев. Ну, кто-то из николаевцев должен зажечь свою команду, зажечь своими агрессивными действиями. Забить пару раз. Вот Зотов, пора атаковать, 2 секунды. Через руку вынужден Гепчите, но везде успевал он. И на подборе тоже Алексей Первый. Суета у нас начинается такая. Нервничают игроки двух команд. Равный счет. Чуть меньше 4 минут в этой игре остается играть. Мусиенко с мячом. Мусиенко всех прошел и со средней дистанции имеет возможность. 3 минуты до конца. Четвертой четверти нельзя, что до конца игры. Нельзя сказать, что до конца игры.
Потому как развиваются события, у нас, возможно, и пятиминутка сегодня. Зотов сам обыгрывает Буца, из-под кольца мажет. Бывает мячом. Минута 10-8 до конца четвертой четверти. Равный счет. Николаевцы в нападение. Мусиенко снова находит Ануфриева. Алексей уже не атакует. Много промазал сегодня Алексей за дуги. Но пора что-то делать. Мусиенко. На Запорожье на паркет появился Малиштрен. Командует атакой капитан Химика. И проход. Отлично. Американские легионеры баскетбольного клуба Запорожья. Ну и заслуговывают на ось ці оплески, якими Малік Трент своїми жестами попрохав уболівальників. Анатолій Шундин із середньої дистанції на підбиранні Кирила Натяшко і від рук Малік Трент і є шосте влучання з-за дуги гравців запорізької команди. Ну і вдалося після тайм-ауту примножити цифри і збільшити відрив. Два гравці з вибухівкою в ногах сьогодні на ігровому майданчику. Я говорю про хиже яскравий прохід від Маліка Трента. І це перші набрані бали від американського тріо у складі з баскетбольного клубу Запоріжжя. Малік Трент першим набирає бали. Блокшот від Валерія Аніс.